Мені, якщо ти пожежі, то ми зараз розпалили. Швидка, хтось з землі. Де швидка? Де швидка? Де ж акція? Я якщо писали листи, не мали пустим світ. А як? Це ж писали, все писали. Це ж мусить бути акція, це ж не було в праці місця. Це ж було. Це ж було.